військову, від СБУ чи від МВС. Дуже чесно, всі сьомої служби свідки, з якої? Ну, з якої? Ну, ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом, ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері, ти від кого, від СБУ чи від МВС? Ну, кажи чесно, з сьомої служби свідки, з якої? Ну, з якої? Ну, ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом, ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. Ти від кого, від СБУ чи від МВС? Ну кажи чесно, з сьомої служби свідки, з якої? Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом, ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. Ти від кого, від СБУ чи від МВС? Ну кажи чесно, з сьомої служби свідки, з якої? Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом, ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. Ти від кого, від СБУ чи від МВС? Ну кажи чесно, з сьомої служби свідки, з якої? Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом, ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. Ти від кого, від СБУ чи від МВС? Ну кажи чесно, з сьомої служби свідки, з якої? Ну з якої, ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом, ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. Ти від кого, від СБУ чи від МВС? Ну кажи чесно, з сьомої служби свідки, з якої? Ну з якої, ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом, ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. Кого, від СБУ чи від МВС? Ну кажи чесно, з сьомої служби свідки, з якої? Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом, ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. Ти від кого, від СБУ чи від МВС? Ну кажи чесно, з сьомої служби свідки, з якої? Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом, ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. Ти від кого, від СБУ чи від МВС? Ну кажи чесно, з сьомої служби свідки, з якої? Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом, ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. Ти від кого, від СБУ чи від МВС? Ну кажи чесно, з сьомої служби свідки, з якої? Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом, ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері.